Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Псалом 6. Вконець пісняк про 8-й день, псалом Давидов. Господи, не в ярості Твоїй обличай мене, і оби не лиш гнівом Твоїм наказувавись мене. Помилуй мя, Господи, бо немощний єсмь, і зцели мя, Господи, бо засмутилися кости мої, і душа моя засмутилася зілою Ти, Господи, скажи, доколи так буде? Обратися, Господи, і збав душу мою, спаси мя ради милості Твоєї, бо не є смерти, поминаю, що Тебе, в аді, бо хто ісповісться Тебі, натрудивімся, в воздиханні моєм, омиваю на всяку ноч ложе моє, слізами моїми постіль мою омочу. Засмутилося од ярости око моє, обвітшавим од ненависти сущі во всіх врагах моїх. Отступіть од мене всі, ділаючи беззаконніє, бо услышав Господь глас плачу моєго, услышав Господь моління моє, Господь молитву мою прияв, найби постидилися і засмутилися всі враги мої, найби возвратилися і устидилися зовсім скорі. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождення». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов, Радіо Лада.